нашого краю. Програми гарні. Музика нашого краю. Програми гарні. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» володар гран-прі першого міжрайонального конкурсу фестивалю «Грицева шкільна наука», володар першої премії фестивалю конкурсу імені Павла Глазового Микола Базів. Про себе у «Галкліпі» вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. У моїй програмі. Степан Галібарда, це я зовсім недавно написав. І він, його цитати дві я взяв. Перша. Мій язичок уміло губи твої зволожить і заспіває тіло, і затріпоче тіло, і заспіває ложе. І друге. Люблю удвох поніжитись з тобою в ранковім ложі, як зникає ніч, торкнутися шовковою губою твоїх лякливих пелюсткових пліч. Люблю, коли рука твоя несміло смичком торкнеться спраглої струни і забринить моє повстале тіло і вибухне симфонія весни. Ну, я написав пародію під назвою «Повстале тіло». Від автора йде. Люблю я вранці, ніжно і уміло, тебе зі сну збудити язичком, як рветься в бій моє повстале тіло, але ж навіщо ти по нім смичком? Моє повстале, все у шрамах тіло, по нім смичком пройшлася ти не раз, але мені ні разу не кортіло тобі сказати, що це не контрабас. Я народився в селі Кропивник Івано-Франківської області Калузького району. Село красиве, відоме тим, що в нім також народилася поетеса Костянтина Маліцька. На жаль, тепер уже те село обійшов промисловий монстр з усіх боків, промисловий монстр, колишній хлорвініл. Закінчив Калузьку середню школу номер 1, закінчив золотою медаллю, потім вчився в Львівському політехнічному інституті. Навчання давалося легко, надзвичайно. Закінчив його з відзнакою, захищав диплом німецькою мовою. Ну, а потім, як звичайно, за тієї радянської системи, півроку я не міг знайти роботу, тому що двоюрідний брат моєї бабусі, яка померла до мого народження, виїхав в Америку до 39-го року, а я вже був тут зайвою людиною, не міг знайти роботу. Мені написали, що інститут не возражає проти свободного трудоустройства. Я втратив всі пільги тоді молодого спеціаліста, там підйомні і так далі. Ну, а потім працював в інституті нафти і газу на кафедрі опору матеріалів. Далеко було добиратися. Після того Калузький завод «Рембут-Дурмаш», де от я, крім теоретичних знань, ще набув практичних навиків. А після того потрібна мені була квартира, щоб мати можливість стати на чергу. То переїхав у Гусятин, бо вони починали освоєння випуску козлових кранів, і я як фахівець переїхав туди. Ну, і з тих пір живу в Гусятині, з 86-го року, це вже більше половини свого життя. Тобто я народився на Івано-Франківщині, вчився в Львові, живу тепер на Тернопіллі, і з усіх країв нашої Західної України я черпаю народний фольклор. Через те мені от легко дається
давати відповіді, якщо таке трапляється, на якісь там закиди, на... а в нас серед поетів таке якраз трапляється досить часто. Я це роблю з таким властивим українським гумором. Моя мама покійна була майстриною, вона вишивала, ну, у нас всі там жінки вишивають різні речі, але вона ще, окрім того, і робила вельони, фати для молодих в різні області України, так що приїжджали до неї з інших областей. Мій батько, теж покійний, був майстром. Він робив дерев'яні хати, це не так, що тепер з цегли там можна щось додати, відняти, а от дерев'яну хату, щоб всі елементи десь робляться в одному місці, а потім за 4 дні і звелася хата дерев'яна, справжня така українська, як має бути, екологічно чиста. Там вже з деревом працювати набагато складніше, бо не можна додати, можна лише відрізати. Коли з металом там можна щось доварити, приварити, з деревом набагато складніше. Ну, я від мами взяв її любов до прекрасного, а від батька любов до точних наук. Моя інститутська спеціальність – це прилади точної механіки. Через те і в творчості я люблю, щоб була дуже чітка мова поетична, щоб не було там двозначностей, двох різних тлумачень. Я стараюся такого уникати. І якраз коли якийсь автор це собі дозволяє, це якийсь вишукує новий поетичний образ, я на ці теми пишу пародію. Отак я прийшов до того. Відомий тернопільський поет Володимир Хом'як написав: «Від ласк твоїх п'яніти втопитися в тобі». Ну, метафора, якщо втопитися в твоїх очах, це означає у нас глибокі очі. Якщо втопитися в тобі, вже зовсім інші асоціації. І йому повторює той же згадуваний мною Євген Рій, написав: «Я в тобі втопаю кожну днину, я у тобі броду не знайду». Ну і я від імені Євгена на них двох написав спільну пародію. «Я в тобі втопаю кожну днину, броду не сягне моя нога, хтось мене щоразу за чуприну із твоєї прірви витягав. Був би я давно на самім споді, хтось щоразу заважає нам, це робота Хом'яка Володі, він в тобі втопитись хоче сам». Наш відомий земляк, уродженець села Суходіл Гусятинського району, Степан Галябарда. Ну, кілька його таких, я теж на нього багато написав, але в мене таке враження, що чим вище люди мають якусь посаду, десь чогось добиваються, менше себе контролюють. От і він написав: «Боже, яка ти казка, соками наливаюсь в море твоєї ласки, човника випускаю». Я написав продовження з автором. «Човник почне несміло в тобі шукати фарватер. Правда, пусте це діло, був тут до цього катер». Він же написав: «Я на ганку стояв і півнів розганяв, щоб тебе на зорі не будили». Ну, півні не мухи, їх не можна розігнати, стоячи на ганку. Вони по хлівах, по курниках, і поки його почнеш ганяти, він більше кукурікатиме. Поки йому не скрутиш голівку, то він кукурікатиме далі. І я написав таку пародію: «У селі Суходіл хтось душив кугутів. Спершу думали, це чупакабра. Та сусід дослідив, що горластик губив односелець Степан Галябарда. Упіймали таки Галябарду жінки, довго думали, як покарати, і придумали план. Мусив бідний Степан
в суходолі курей всіх топтати. Почав писати надзвичайно пізно. Десь, мабуть, я займаюся цим, ну так, більш-менш серйозно, років 7 всього-навсього. Розпочалося з того, що один редактор дав мені свою збірку, і я її прочитав і написав на нього кілька пародій. Так це розпочалося із своїх друзів. Ну а тепер дійшло до того, що я написав на дуже багатьох лауреатів Шевченківської премії і там академіків літератури, професор університету, професор філології університету Шевченка. Ну це такі люди, які всіх навчають, як правильно, як робити, але на них написати мені якраз було дуже приємно. І вони не ображаються з цього, тому що пародію можна написати тільки на талановиті вірші. На якесь таке пустеньке написати, ну, практично неможливо. Публічний перший виступ відбувся в травні, на початку травня 2010 року на фестивалі конкурсу «Грицева шкільна наука» в Копичинцях. Я там виступив зі своїми творами, не вміючи там якось правильно жестикулювати, артикулювати там, де потрібно. Але просто мої теми були свіжими, були такими, що ніде ще не звучали. І через те журі, ну, коли я виступав, я бачив по реакції членів журі, що я попав в десятку, і там зрозуміло було, що я так зрозумів, що це, мабуть, успіх. Ну, присудили мені тоді гран-при. У село прибула з міста внучка до бабусі, супермодниця барвиста, кільця в носі, в усі, а ще третє виглядало з голенького пупця. Ось такою і постала на порозі внуся. Баба з дідом, як це чудо, на порозі вздріли, похапалися за груди і отетеріли. Внучка зразу ж віддячила, промовила згорда, що пірсінгу не бачили, це ж остання мода. Відповів дідусь по хвилі, я подібне бачив, мав кільце кнуряка в рилі, щоби не свинячив. Бугаї теж норовисті в ніздрях кільця мали, ними смикали за ніздрі, норов гамували. Лиш не міг таке вчинити навіть душогубець, щоб кільце стальне вселити худобині в пупець. Відказало вже зі злістю дівчисько уперте, маю я в інтимнім місці ще кільце четверте. Дав дід відповідь коротку, там кільце б додати, можна буде на колодку місце закривати. Сьогодні в гостях у Галкліпу поет, пародист Микола Базів, і ми продовжуємо нашу розмову. Перший був якраз виступ, це «Грицева шкільна наука», і я вдячний його організаторам, що вони таке зробили. Тепер цей конкурс, він розрісся, я вважаю, бо що його можна зачислити вже до розряду всеукраїнських, бо до нас приїжджає багато представників і особливо авторів із інших областей. Я познайомився на конкурсах вже із багатьма авторами. Мене більше цікавлять не виконавці, а автори. І склалося в нас якесь таке вже співтовариство, що коли на одному всеукраїнському фестивалі у Казанці на батьківщині Павла Глазового образили одного поета місцевого,
то на наступний раз ми із солідарності туди ніхто не поїхав. І менше 20 учасників було на всеукраїнському фестивалі. Це собі можна уявити, коли тут на Грицевій шкільній науці, скільки нас на Тернопільщині. Перша книжка «Веселі кропивинки». Тут якраз і закладена назва мого села Кропивник. Вона мені найдорожча, тому що вона перша, так як усім. Але так сталося, що я заплатив гроші за її видання, але мені не присвоїли, книзі не присвоїли коду ISBN-у, і вона фактично не, ну так якби, не легітимна, незаконна. Хоча мені найбільше тут вона подобається, тут є і гуморески, і пародії. А найцікавіший, для мене особисто найцікавіший тут розділ «Весільні коломийки», де я дав відповіді на такі якраз типові зачіпки, які співають у нас на весіллі, на вівати. Я придумав, ну, вважаю, що влучні, хто прочитає, може судити сам, ну, таке бувало, що коли я відповідав, якщо мені хтось заспівав на весіллі, відповідав коломийкою, влучно там, ну, бували моменти, що півгодини ніхто не їв, не пив, лише сміялися, як собі нагадували цю річ. Тут є оце записано. Друга збірочка, вона вийшла в кінці минулого року. «Мій кропивник». Тут самі гуморески, вони, які були із цієї збірки, тому що вона була не законною. І з нових гуморесок. Зовсім недавно вийшла збірка, набагато цікавіша, я вважаю, тому що я, ну, вже не тільки в нашій області, а вже трошки навіть і за межами позиціонуюся як пародист. І тут вийшла збірка суто самих пародій, ну і з легкої руки відповідального секретаря спілки письменників України Володимира Барни, який був редактором двох останніх збірок. То він назвав, бо один жанр такий, що не можна було вписати в існуючі, то він назвав цей жанр базівками вже від мого прізвища. То якраз тут зібрані пародії і базівки. Ну, на багатьох поетів нашого краю, ну і цілої України. Один критерій, я вибирав талановитих і на талановитих написав. Реакції бувають різними, тому що гумор – річ суб'єктивна. Деякі речі мені самому здаються, що вони ніякі, нікудишні. Але прочитавши і оцінивши реакцію, я бачу, що ніби попадаю в десятку. Деякі я вважаю, що вони хороші, а як наслідок виявляється, що вони, ну, трохи когось там можуть зачепити не так, не таким чином. Я свої збірки, свої пародії апробовую, читаю телефоном Володимиру Барні. Він мені сказав одну річ, що ти пиши те, що на серце лягає. І ніколи не думай над тим, як буде реагувати автор. Бо інакше ти не напишеш нічого. І через те я йому читаю. Якщо він не сміється, а він дуже чудово реагує і дуже розуміє гумор. Ну, і я кажу, що якщо пародія бездарна, не сміється навіть Барна. Так що, якщо він не сміється, то я її викидаю і ніде навіть не друкую. Було таке, що за його відсутності я читав в нашому, на творчому об'єднанні при Тернопільській спілці письменників України, організації тернопільській, я читав пародії на Володимира Барну після того, як він мені оце заявив. І от дехто мені заявляв, Барна обов'язково образиться. Ну, я сам чув, що щось, ну, мабуть, таке можливе. І от ми одного разу з ним сиділи в кафе із Барною.
коли обговорювали там деталі по редагуванню книжок. І він так каже: ну ти на мене щось написав, ну видно, що людина хоче, щоб... Я кажу: та написав, але... Ну то читай. Я ж йому: та ж будеш ображатися. Та не буду. Я далі йому то вилку поставив. Ну, він поставив вилку, я йому прочитав таку найбільш в'їдливу таку річ, хоча я стараюся писати, щоб добродушні були пародії. Таку трохи в'їдливу річ прочитав, ну, найбільш таку серйозну на нього. І такого реготу те кафе, мабуть, не чуло від часу заснування. Просто він сприймає, він, ну, людина розуміє гумор. Вони всі це розуміють. Гумор є, ще раз підкреслюю, гумор є суб'єктивна річ. Чому у мене найбільше пародій на такі, на теми кохання, теми любові, навіть інтимні теми? Тому що поети якраз в цій темі себе найбільше розкривають, найбільше придумують художніх образів. І якраз ось тут дуже великий такий пласт роботи. От і Барна написав, звертаючись до коханої: я так прагну, щоб ти мене накрила тихими вустами. І я написав пародію, називається «Гіпергуби». У моєї любки чи маленькі губки, радісно від цього і боязно мені, губи розпустила і мене накрила, тільки б не втопитись у її слині. Ну, от тут на цій же сторінці попався академік літератури, викладач, професор філології університету імені Шевченка, лауреат Шевченківської премії, наш земляк із Новеччини Григорій Штонь. Ось він написав: я здатність брав на сонце вилив, у котре в ту, чиє космічне лоно і тіло от солодких спазм солоне. Ну, оскільки лоно космічне тут собі дозволив такий художній образ, то я написав пародію під назвою «Космонавт». Я підкорив за виграшки Парнас і не люблю уже далеких мандрів. В космічне ж лоно ще майну не раз. Лише в аптеці накуплю скафандрів. У моїй програмі. Ви бачите, як тепер в Верховній Раді проходить розгляд закону про мови. І я написав таку гумореску, вона написана була ще раніше, але актуальною залишається до цих пір, називається «Двомовність довела». Дід Панас розклав горшки посеред Майдану, продавать почав вершки молоду сметану. Ось до нього підійшла модниця панянка, хоч уродженка села, але вже міщанка, і така манірна вся, мов шнурочки брівки, запитала дідуся: «Почом ваші слівки?» Посміхнувся дід Панас, відказав культурно: «Свої зливки, як для вас, я віддам за дурно». Бажаю сміятися, не впадати в паніку. Життя в нас таке, що, можливо, знову ж, як і кілька років тому, що, може, хтось і втратив якісь орієнтири. Я хочу дати вам надію, що все чиниться за промислом Божим. Нам не треба собі шукати якихось інших шляхів, крім тих, що нас направляє Господь. Ну і щастя, здоров'я, звичайно.
Ну, але головне, хорошого настрою. Буде настрій, набагато тоді легше ті всі негаразди переживати. Сьогодні в гостях у Галкліпу був володар гран-прі першого міжрегіонального конкурсу фестивалю гумору та сатири «Грицева шкільна наука», володар першої премії всеукраїнського конкурсу фестивалю гумору та сатири імені Павла Глазового Микола Базів. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди, а головне – будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.